Російська армія обстрілювала Миколаївський та Баштанський райони області. Пошкоджено житловий будинок, люди не травмувалися. У Миколаєві встановили два нові мобільні укриття. Подробиці далі. На Миколаївщині волонтер робить із газових балонів буржуйки для військових. Протягом доби 30 жовтня та вранці 31 жовтня російська армія атакувала Миколаївські та Баштанські райони області. Пошкоджено житловий будинок, люди не травмувалися. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. У Миколаївському районі російська армія обстріляла Куцурубську громаду з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Травмованих та руйнувань немає. Влучання по відкритій території. 30 жовтня з 23:27 російська армія вела артилерійський обстріл. Обстріл по портовій акваторії Очаківської громади, травмованих немає. У Баштанському районі 30 жовтня близько 12:00 були обстріли околиць населеного пункту Інгульської громади. Руйнувань немає, люди не травмувалися. Також 30 жовтня та в ніч проти 31 жовтня обстрілів зазнав населений пункт Широківської громади, внаслідок чого пошкоджено один житловий будинок, влучання по відкритій території. Тривають обстріли Березнегуватської громади протягом 31 жовтня травмованих серед місцевих жителів немає. Інформація щодо руйнувань уточнюється. У Первомайському та Вознесенському районах доба минула відносно спокійно. До жительки Миколаєва, яку звинувачують у колаборантській діяльності, застосовано покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Під час розгляду справи 28 жовтня прокурор навів докази підтримки неї в інтернеті у соціальній мережі дій країни-агресорки та її керівника. Обвинувачена повністю визнала свою провину, внаслідок чого прокурор запропонував тимчасово позбавити її певних прав. 31 жовтня суддя Заводського районного суду Миколаєва Жанна Павлова оголосила вирок, в якому повністю врахована пропозиція прокурора. Суд ухвалив Мережко Наталю Володимирівну визнати винуватою у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 111-1 Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання за вказаною статтею у вигляді 10 років позбавлення права займати посади в органах виконавчої влади та місцевого самоврядування. Владислав – навідник самохідної артилерійської установки, наймолодший з екіпажу. У 22 роки він наводить бойову машину та знищує ворога. Два С3 «Акація» – це 152-го калібру самоходка. Працюємо на відстані 17 кілометрів. Вражуємо, стріляли по танках, бліндажах, особовому складу. Наводити гармату, дають координати, наводимо в певному напрямку. Нажимаю на ричажок, я стріляю. Та й все, дають команду, та й стріляю. Їздимо вночі, буває, днем, рано, вечором. Появляється ціль, та їдемо, працюємо. Прибор сигналізує правильність наведення заданих координат світлової сигналізації. Ні, орієнтуємося, як задають координати, дальність польоту, і на таку висоту піднімаємо ствол. В перші дні повномасштабної війни Владислав пішов до лав Збройних сил України. Своєї роботи навчився в бою, розповідає військовий. Треба йти, не чекати вдома. Якби ніхто не йшов би, то вже давно не було б тієї України. Треба було, не було людей. Пішов, навчили його, і зразу в бой. Страшно було йти. Війна, люди вмирають. Страшно, але то все побороли. Дуже неспокійно було, не спали. Було більше боєприпасів, їздили ночами, сутками. А зараз вже трошки зменшилась активність. Ми на Херсонському напрямку. Установка тут, як була спочатку, так і є. Тримаємо. Треба буде, будемо йти вперед. Буде наказ. Йдемо. Приціл для прямої наводки, для стрільби. Це для стрільби навісом, бо на стула підняти, столика ставити.
празнувати перемогу. За усю роботу самохідної артилерійської установки відповідає командир гармати. Він приймає координати та передає їх навідникові. На цій бойовій машині працює Микола. Чоловік розповідає, пішов воювати 24 лютого. Це сталося якого там зранку, 24-го, правильно? Правильно. 24-го якраз біля нашого будинку, я проживаю в Луцьку. Вдарила ракета по аеродрому. І зразу поїхав військовий. Так і почалася служба. Працюємо в напрямку Херсона. Все, займаємо оборону. Настрій бойовий завжди має бути такий. До складу екіпажу самохідної артилерійської установки входить і механік-водій. Мої обов'язки як механіка-водія забезпечить якісну роботу техніки, хоч і старенької, але слухається. І вивести екіпаж на позицію. Привести назад. Складний механізм, хоч і старенький, але, скажу так, надійний. Працює відмінно. Південь, а напрямок південний, а от гаряче чи не гаряче. Всякого буває. Буває тихіше, буває гарячіше. Більше ніж півроку військові займають позиції в напрямку тимчасово окупованої Снігурівки. Вони відслідковують переміщення ворожої техніки, наводять гармати та знищують її. Чоловіки працюють вдень і вночі, тримають оборону Миколаївщини та наближають перемогу України. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Дві нові мобільні зупинки укриття 31 жовтня встановили біля автовокзалу. Люди, які живуть поруч та пересуваються містом, говорять, вони необхідні, тому у випадку повітряної тривоги будуть ховатися. Місто можна користуватися. Я вважаю, що можна такі установки. Обов'язково, тим більше тут автовокзал, людей багато. Так що можна. Якщо буде потребність, звісно. Думаю, звісно. Тут якесь предохранення від обстрілу. Від волонтерів місто отримало 3 бетонні зупинки, розповідає міський голова Олександр Сінкевич. Одне мобільне укриття від одеситів розмістили в Корабельному районі. 2 нові від ДТЕК поруч із автовокзалом. На сьогоднішній день місто Миколаїв отримало 3 укриття біля зупиничних комплексів від благодійників, один від одеситів і ще 2 на замовлення обласної державної адміністрації виготовила компанія ДТЕК і передала їх місту. Ще одна зупинка укриття від міської ради розміщена на площі Перемоги. На сьогоднішній день виконкомом Миколаївської міської ради прийнято рішення про встановлення 34 укриттів біля зупиничних комплексів, які обслуговує підприємство КП «Миколаїв Електротранс». На сьогоднішній день виконано вже встановлення одного такого укриття на площі Перемоги, там, де був перший приліт на зупинку. Воно таке, скажімо так, дуже міцне. Там товщина стін 40 сантиметрів. Ну і, власне, воно таке є більшим, ніж ті, які сьогодні ми також отримали за благодійну допомогу. В цій локації укриття необхідне для того, аби ховатися від касетних снарядів, розповідають люди. Я думаю, що якщо касетні ці снаряди, то воно дійсно треба, тому що тут 2 рази попадало на площі Победи і багато людей пострадало. Вот. А якщо ракета, то спасе ли воно? Всередині бетонних конструкцій є лавочки, на яких можуть розміститися до 15 людей. Загалом в місті вже встановлено 4 мобільні зупинки укриття. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Прийшли допомогти відновити школу Катерина та її чоловік. Тут навчаються їхні діти, тому стояти осторонь не можуть. Жінка прибирає сміття, а чоловік забиває вікна. Ми прийшли допомогти трошки прибрати в школі. Тому що, самі бачите, так навчаються мої діти, донечка і синочок в цій школі. Віримо, що скоро буде перемога, що скоро відбудуємо, трошки відремонтуємо і прийдемо знову на навчання. Як бачите, ось прибираємо сміття в основному багато, те, що зруйноване, ось обсипалось, підмітаємо, викидаємо. Все, що можемо, тим допомагаємо. Зібрав людей та організував робочі бригади Віталій. Чоловік знайшов необхідні матеріали, техніку та обладнання. Роботи триватимуть 2 дні, розповідає волонтер. Працювало 22 чоловіка, 5 бригад. Некоторі кришами накривали, некоторі мусор вбирали, знизу окна заділи на лісницях, на вишках.
як ну, собрали людей. Позвонили ті, хто живуть в селі, помимо того, ну, написали в групі, директор школи допомог та собрав на учителів для уборки та мусора в школі. Ми працювали з утра до вечора, ну, на жаль, день час короткий, будемо ще, ну, продовжувати та працювати. Школа, ну, школа та велика, дуже багато окон, дуже багато повреждень, будемо працювати. Російські снаряди пошкодили дах освітнього закладу. Через це впали дві бетонні плити на другому поверсі. Також розбиті усі вікна. Прийшли допомогти відремонтувати будівлю вчителі, батьки учнів, випускники та жителі села, розповідає директорка Шевченківської школи. Після обстрілів грашистів дуже багато було пошкоджено в школі. Це і вікна, це і двері вхідні, пластикові такі вхідні, двоє дверей. Це і дах школи також було дуже пошкоджено. Багато з тих, хто залишився в селі, не стояв осторонь. Всі прийшли нам сьогодні допомагати. І знову ж таки ми сьогодні забиваємо вікна, ремонтуємо, накриваємо дах брезентом і плівкою. Прийшли до нас допомагати нам. І дуже дякую за таку злагоджену, добру і гарну роботу нашим хлопцям-добровольцям, які прийшли сьогодні під керівництвом Варяниці Віталія Вікторовича. Також дуже хочу подякувати батькам школи, випускникам школи, учням школи, які сьогодні також були, працівникам школи. До навчання в будівлі школи учні повернуться ще не скоро, так як село і досі під обстрілами армії Російської Федерації. Утім, забиті вікна та відремонтований дах допоможуть зберегти заклад від дощу та морозів. Зараз поки що в село ще, ну, і до школи ще рано, мабуть, повертатися. Але я маю надію, що скоро все ж таки ми повернемося у стіни рідної школи і знову тут буде лунати дзвінкий сміх наших діток. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Із запахом газу і під звуки зварювального приладу. Так зазвичай триває день майстра селища Кам'яний міст Олександра. Чоловік робить із газових балонів буржуйки для військових. Каже, з 16 років тримає зварювальний інвертор в руках. Відтак не вбачає в технології виробництва нічого надскладного. Привезли балони, я сверлю отверстия, заливаю воду через кран. Воно стоїть там, ну, час буквально. Потім я відкручую крани, заливаю воду, опять заливаю воду. І потім починаю різати. На виготовлення однієї буржуйки витрачає трохи більше години. Цією справою займається вже близько місяця. Балони йому раз на тиждень привозять волонтери громадської організації «Молодь – майбутнє нації». На протязі 3 місяців нами було зібрано 135 балонів. З них 70 балонів було передано на Збройні сили України по їхнім запитам. А решту ми самі виготовлюємо буржуйки. Людина, яка займається безпосередньо збором балонів, спочатку в кол-центр наш дзвонять люди, які бажають передати такі речі нам. Потім формується список, людина їздить за адресами. Це села, це місто Первомайськ. Займаються збором балонів волонтери з літа. Наразі шукають нові балони. Окрім цього, передали на потреби ЗСУ близько 150 палетів. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.